сьогодні рішення про початок переговорів про вступ в ЄС. Після цього кроку ще будуть наступні. Велика робота. Інтегрувати державу, всі інституції, всі норми, все це до Євросоюзу. Але зробимо. Саме так це працює. І дійсно дуже сильний результат і для України, і для всієї Європи. Ще один крок до свого повноправного членства України в ЄС. Я дякую всім, хто підтримав, виконав саме те, про що ми домовлялись. Дякую всім в Україні, нашій команді, хто зробив все необхідне. Рекомендації Єврокомісії ми виконали, сумніви ми зняли. Важливі домовленості. Я дякую всім за підтримку. Продовжимо нашу роботу. Очікую, що Конгрес найближчим часом ухвалить необхідне рішення. Ми маємо перемогти. Щоб не відбулося, ми працюємо, б'ємось та збільшуємо силу нашої прекрасної України.